Востаннє Катерина спілкувалася зі своїм чоловіком 12 квітня. Того дня він та його побратими потрапили у полон. Ще одна звістка надійшла до жінки наприкінці серпня. Це був лист, датований 30 травня. Де зараз перебуває її чоловік Дмитро, який боронив Маріуполь на заводі Ілліча, в якому він стані фізичному та моральному, та які перспективи його повернення з полону, Катерина не знає. Разом з іншими близькими полонених українських воїнів вона цими днями у Києві шукає можливості повернути їх на батьківщину. Звертається до організацій, які займаються військовополоненими, до Червоного Хреста тощо. Кореспондентам Суспільного жінка також розповіла про ситуацію на заводі Ілліча, який боронив її чоловік. Без їжі та достатньої кількості води залишалися там люди. Вони обороняли Маріуполь на заводі Ілліча, тримали оборону до кінця і потрапили в полон. Той 12 число, я пам'ятаю, як зараз, 9 ранку, він зателефонував на Вайбер. І слова його були такі, що я не знаю, що надалі, ніби далі за мною буде, ілі ми сьогодні помремо всі, ілі потрапимо в полон. Води, він сказав, що таке, як більше 12 годин не пити воду, я кажу, ніколи в житті цього би не зміг подумати просто, що я не зможу цього, просто попити води. Ситуація була дуже складна, бо їх брали в кільце, і кільце звужувалося. Їм сказали тримати оборону, вони просили, щоб їм дали хоча б зелений коридор, щоб просто всі захисники, оборонці, і Азовсталі, і завод Ілліча, і всі, де хто стояли, щоб їм просто дали хоча б вийти. Російські сказали, не дамо, ілі буде, ілі ви просто загинете тут, ілі будете полон. Більше зараз говорять про Азовсталь, я розумію кожного, тому що кожен хоче бачити свого рідного дома, кожен хоче обійняти свого. Але помимо Азовсталі ще є завод Ілліча. Допоки стояв завод Ілліча, допоки стояв Азовсталь. Але мало про нього говорять, тому що такого розголосу не дали про Ілліч, дали про Азовсталь. Прошу просто кожного молитися і чекати, просто чекати їх додому.